До 12 років ув'язнення загрожує депутату від радикальної партії Ігорові Мосійчуку. Генпрокуратура закінчила досудове слідство в кримінальному провадженні проти нього, повідомив прокурор Генеральної прокуратури Владислав Куценко. Мосійчука підозрюють у корупції. СБУ затримала його 17 вересня. Це сталося після того, як у Верховній Раді генпрокурор Віктор Шокін показав відео, на якому Ігор Мосійчук нібито отримує 100 тисяч гривень хабара. Сам депутат назвав це відео неправдивим і звинуватив Шокіна в політичній помсті. Прибули працівники прокуратури з документами, щоб познайомити безпосередньо Мосійчука, повідомити йому про завершення досудового розслідування. На їх адресу було висловлено чисельні образи. Документи, якому передавали йому прокурори, були порвані та брошені наших прокурорів. Тобто він вів себе брутально.